спорткомплексі «Зоря» відбувся тестовий заплив у оновленій чаші басейну. Сьогодні, як і обіцяли, плавці протестували наш басейн. Які ще зміни відбулися в спорткомплексі? У Миколаївському обласному клінічному шпиталі ветеранів війни презентували сучасне операційне відділення. У нас проводяться сучасні травматологічні операції. Як вдалося втілити проєкт з оновлення лікарні? У Миколаєві презентували одразу кілька книжок історика Володимира Христенка. У нього є можливість працювати в пітерських і московських архівах. Хто саме надихнув автора на серію історичних видань? Головні події міста на хвилі вже зараз у випуску МСН. В ефірі муніципальна служба новин для вас працює. Наталія Глєбова. Вітаю! За інформацією Управління охорони здоров'я, минулої доби на Миколаївщині було зареєстровано 1114 випадків захворювання на COVID-19. 211 хворих одужало, при цьому жодного померлого. У понеділок, 14 лютого, учні 5-11 класів та вихованці позашкільної освіти повернуться до очної форми навчання. Про це повідомили у Миколаївській міськраді. Нагадаємо, що миколаївські школярі через погіршення епідемічної ситуації навчалися дистанційно протягом 2 тижнів. У Миколаївському спорткомплексі «Зоря» завершилось оновлення зали з басейном. 10 лютого місцеві спортсмени провели тестові запливи у відремонтованій будівлі. Якість ремонту та комфорт оновленого спорткомплексу також прийшли перевірити і представники влади. Більше в сюжеті нашого кореспондента Олександра Матюшенка. Ремонт чаші басейну і всього блоку для тренування плавців спорткомплексу «Зоря» почався більше півроку тому. Оскільки стан будівлі і умови для заняття спортсменів не відповідали задовільному рівню, її слід було якнайшвидше оновити. За час ремонту тут повністю відремонтували чашу басейну і обладнали спеціальним покриттям замість звичайної плитки. Окрім того, оновили залу для плавання, встановили фільтраційні насоси, облаштували систему підігріву води і підлоги, а також осушення повітря. Мер Миколаєва Олександр Сінкевич особисто перевірив результат ремонту, а також анонсував низку змін, що очікується найближчим часом. Буде закуплене немонтоване обладнання, яке буде встановлено і фактично можна буде займатися цьому басейні. Зі свого боку, начальник управління капітального будівництва Олександр Позняков зазначив, наразі завершують ремонт приміщення, які прилягають до басейну, а також заплановане підсилення чаші. Очікується облаштування тумб для стрибків і електронне табло. Загальна вартість ремонту обійшлась у 27,5 мільйонів гривень, з яких 2,5 мільйони надало місто, а решту грошей спрямовано з державного бюджету за субвенцією. Я сподіваюся, що у квітні місяці все обладнання буде на своїх місцях, і ми зможемо запустити туди дітей, щоб вони безпечно і з комфортом могли займатися плаванням. А тим часом миколаївські спортсмени вже встигли провести перші публічні тестові запливи, аби в повному обсязі оцінити якість нових умов для тренувань. Майстер спорту Артем Шемен, який вже 14 років займається плаванням, не приховує свого враження. Той басейн, в якому стані він знаходиться зараз, це, напевно, басейн один з небагатьох в Україні, тому що я дуже багато їжджу по спортивних зборах і в Кам'янське, і в Київ, і на такі міста, як Харків, Дніпро. І я можу сказати, що зараз це один з найкращих басейнів. Раніше це був як такий більше сардеп, скажімо так, і було дійсно трошки незручно і тренуватися, і в душовій, і в розтягальні. Окрім того, у приміщенні комплексу облаштовують ліфт та оснащену поручнями вбиральню. А також біля самої чаші басейну буде встановлений спеціальний підйомник для людей з інвалідністю. Наразі в спорткомплексі взялися відремонтувати загальний фасад будівлі, який обіцяють завершити до кінця року. Олександр Матюшенко для МСН. Починаючи з квітня, всі антибіотики відпускатимуть в аптеках тільки за наявності у пацієнта Є-рецепту. Наступний етап – запуск Є-рецептів на наркотичні засоби і всі рецептурні препарати, зазначила замміністра охорони здоров'я Марія Карчевич. Чиновниця пояснила, що таким чином будуть боротися із самолікуванням, у результаті якого може виникнути стійкість бактерій до антибіотиків. У Миколаївському обласному клінічному шпиталі ветеранів війни відкрили нове сучасне операційне відділення. Подію приурочили до 33-ї річниці виведення інтернаціональних військ з Афганістану. На відкритті також побували і наші кореспонденти. Деталі у сюжеті далі.
15 лютого Україна вшановуватиме учасників бойових дій на території інших держав та чергову річницю виведення радянських військ з Афганістану. Через проблеми зі здоров'ям чимало ветеранів різних війн проходять реабілітацію в обласному клінічному шпиталі. На знак поваги до учасників бойових дій їх приїхали відвідати перші особи області та міста. 33 роки тому ми ще були дітьми, але на всю життя пам'ятаю, коли поверталися наші друзі, чи родичі, чи там сусіди якісь, яке враження вони на нас, дітей, яке враження від цього було. Ми дуже пишалися знайомством з такими людьми. І я пам'ятаю зараз тих, хто не повернувся, кого я тоді знав. Політики та посадовці вручили подарунки пацієнтам шпиталю, а також висловили готовність і надалі підтримувати ветеранські організації. Мы за госпиталь боролись. Вы помните, наверное, 3 года назад, когда только ввели эту медицинскую реформу, практически прекратилось финансирование госпиталя. И наша организация, наши районные городские организации буквально с колес загружали продукты питания, привозили. Цього ж дня місцева влада презентувала оновлене хірургічне відділення з операційною. Окремий блок в лікарні забезпечений сучасними умовами для якісної роботи медпрацівників, новітнім обладнанням і потужною технічною базою, аби результат медичних послуг, які будуть тут надаватися, завжди був на високому рівні. Були проблеми у госпіталі, ми взялися, і дуже активна позиція Олени Георгіївни. І спочатку ми вирішили в міністерстві питання, щоб фінансування було достойне через НСЗУ, потім спочатку допомагали саме там харчуванням, да, потім вирішили на державному рівні, тому обласна державна адміністрація підключилася. Виконувачка обов'язків начальника клінічного шпиталю Олена Кузьміна повідомила, ремонт операційного блоку коштував 4 мільйони гривень з обласного бюджету, а обладнання придбали за 7 мільйонів на гроші субвенції народного депутата Олександра Пасічного. У нас проводяться сучасні травматологічні операції. Мы надеемся, что в будущем, через несколько месяцев, мы начнем современные урологические операции. И благодаря активной позиции Александра Пасечного наше учреждение активно развивается. И мы идем вперед. Зі свого боку, мер Миколаєва Олександр Сінкевич каже, оновлення в лікарні дуже допоможе місту, адже на сьогодні тут проживає чимало очевидців та учасників військових конфліктів, які потребують якісної медицини. У цій співпраці облдержадміністрації, народного депутата України Олександра Станіславовича Пасічного і, звичайно, за керівництво Олени Георгіївни, тут почались зміни найкраще. Хтось шукає приводи, аби щось поскиглити і сказати, що нічого не відбувається, а хтось шукає можливості для того, щоб розвивати свої медичні заклади. Я хотів би їм всім подякувати, бо насправді біля 70% людей, які тут проходять лікування, вони є жителями міста Миколаєва. Вже незабаром операційний блок мають запустити у повноцінну експлуатацію. Олександр Матюшенко, Олексій Семенуха для МСН. Миколаївська міська рада за бюджетні кошти придбала 4 спеціалізовані автомобілі для правоохоронних органів. Це допоможе збільшити швидкість виїзду поліцейських на відпрацювання повідомлень про злочини. Вже завтра машини можна буде побачити на вулицях нашого міста. В Очаківській лікарні встановили надсучасний цифровий рентген-апарат. Це перші оновлення в лікувальному закладі за останні майже 30 років. Також найближчим часом запустять кисневу станцію, що дозволить забезпечувати хворих на коронавірус пацієнтів безперебійною подачею кисню. Донедавна в лікарні стояв старенький рентген-апарат, який для медзакладу придбали ще у 1990 році, розповідає лаборантка Світлана Фоміна. Він був застарілий і морально, і фізично. До того ж, старі рентгенівські установки були шкідливими як для лікарів, так і для пацієнтів. Дуже добре, що нам не треба буде працювати з реактивами хімічними, тому що це саме настоящий яд. Скільки ми продихали ними, а зараз цього не буде. Суха обробка на принтері, буде на пленку виходити знімок, все. Завдяки новому обладнанню Очаківська районна лікарня вже отримала пакет на надання послуг від Національної служби здоров'я України. Цифрові рентгеновські апарати на даний момент являються обов'язковим для умов для контрактування. Поэтому в первую очередь цифровые рентгеновские аппараты, они выходят от фиксаторов, от химически вредных вещей и получают гораздо больше качества снимков для того, чтобы обнаруживать
патологию на более ранних стадиях, что было практически недоступно при аналоговых старых этих аппаратах. Сучасний рентген-апарат дозволяє обстежувати весь тулуб людини – кісткову систему, легені, черепну коробку. Щодня діагностику на ньому проходять близько 40 пацієнтів. Придбали обладнання коштом державної субвенції за сприяння народного депутата Олександра Пасічного. Ми всі гілки влади, всі в місті допомагаємо і розуміємо, наскільки в заброшеному стані знаходиться лікарня. І ми розуміємо в умовах пандемії, наскільки важливо, щоб держава допомагала. Сподіваюся, щоб люди не хворіли, але це така дійсність, яка є, і люди зможуть на сучасному вже обладнанні проходити тестування, якщо можливо в умовах Чайківської лікарні буде тут лікуватися, якщо ні, потрібно, ну буде можливість поставити діагноз, поставити і призначити лікування. Для нового рентген-апарату переобладнали один з кабінетів лікарні та зробили у ньому ремонт коштом місцевого бюджету. Ну от в лікарні, Ольга Віталіївна каже, за 30 років перше, що ми могли дозволити собі, благодаря апарату, купленому по соцеконом, ми зробили ремонт. Плануємо продвигатися далі, щоб повністю цей перший етаж, це був діагностичний центр небольшой в Очакові, де можна буде своїх жителів там безплатно по направленню сімейних врачей, ну, хто приїжджає, там якісь услуги платні будуть оказувати. Також в лікарні найближчим часом запустять кисневу станцію. Під нею в ковідному відділенні збільшать кількість кисневих точок. Потужність станції – 200 літрів на хвилину. Такі станції закуплені по практично либо станції, либо кріоциліндри по всім лікарням Миколаївської області, які в ковідне, яке лечить больних з COVID-19. Часть 5 станцій буде поставлена в феврале-марті цього року. А ті, які вже були закуплені в декабрі, вони вже, в принципі, на місцях є, йде їх інсталяція. Раніше, щоб забезпечити хворих на коронавірус киснем, доводилось купувати і возити балони, каже головний лікар медзакладу Ольга Степанова. При великому кількості заболівань в прошлые разы в эти вспышки мы возили по два раза в день, до 50 баллонов одновременно грузили на КАМАЗ. Поэтому мы делали по две ходки в сутки. Вы можете понять, какое количество надо было кислорода. Ну, эта станция сэкономит очень большое количество финансов на доставку самого кислорода. Да. Кошту місцевого бюджету придбали потужний генератор. Він зможе забезпечити безперебійну роботу станції у разі відсутності електроенергії. Помните, в ноябре у нас два больших крупных завода стало на регламентные работы, и логистика поставок кислорода по всей Украине сбилась. Было нехватка кислорода, а эта станция защищает больницу от таких нарушений, таких сбоев или нарушений логистики. И больница может, скажем, автономно вырабатывать кислород и не зависеть от третьих лиц. Міський голова Очакова каже, в планах і надалі розбудовувати лікарню, створювати діагностичний центр, також змінити підхід до прийому пацієнтів. Найближчим часом завершиться ремонт приймального відділення. Наталія Якобсон, Артем Білібов для МСН. У Харкові стартував чемпіонат України із синхронного плавання. У перший день змагань миколаївські спортсменки Олександра Майрова та Поліна Єдинок вибороли бронзові медалі серед дуетів у технічній програмі. Вітаємо наших дівчат! У Миколаївському обласному краєзнавчому музеї відбулась презентація одразу чотирьох книжок – письменника, історика, поета і громадського діяча Володимира Христенка. Це лише перша частина творів із серії книжок про миколаївських адмірал-губернаторів, над якими працює автор. Докладніше в матеріалі наших журналістів. Володимир Христенко – кандидат технічних наук, доцент і автор більше 70 наукових праць у галузі міцних зварних конструкцій. Зараз очолює посаду заступника головного редактора великого міжнародного літературного інтернет-видання «Миколаїв літературний». Ресурс містить у тому числі роботи самого Володимира Христенка. Дуже багато років він вів і продовжує вести літературний «Миколаїв» сайт, на якому велике кількість виложено відео,
материалов, книг, фотографий. И это тот ресурс, с которым можно работать очень активно. Там большое количество николаевских писателей, поэтов. Відвідувачі заходу мали змогу побачити три нові видання Володимира Христенка з майбутньої серії «Адмірали», що міститиме 18 книжок. Вже є життєпис про Григорія Бутакова, Миколу Аркаса та Олексія Грейга. Під час написання книжок автор мав можливість користуватись рідкісними архівними документами. У нього є можливість працювати в питерських і московських архівах. І це те, що нам на сьогоднішній день недоступно. Тому, благодаря його кропотливому такому поиску, получились эти замечательные работы. Если говорить вот о такой личности, как Грейг, то там в этой книге рассказывается вся история его взаимоотношений с Далем, подтвержденная документами, гибель Казарского, подтвержденная документами, что Казарский просто умер. Все это слухи, домыслы. И еще одно видание автора отримало назву «Миколаївський хронограф». Попри те, что Володимир Христенко давно не живе в Миколаєві и навіть в Украине, він и досі цікавиться історією рідного міста. Миколаївець, здесь родился, жил 39 лет, потом в силу разных причин переехал, живу в Москве, возглавляю Миколаївське землячество там. Ну, а сейчас вот на пенсии пишу книги, в том числе наших Миколаївських адмиралах. Это целая история нашего города, неотъемлемая, которую нельзя вычеркивать. И, собственно, эти книги не только об адмиралах, это о той жизни, которую мы, к сожалению, не знаем. Вот, и мне бы хотелось это осветить. Перші три томи з серії «Миколаївські адмірали» розповідають не тільки про адмірал-губернаторів, а й містять маловідомі факти про Чорноморський флот на півдні України. Завжди знав Володимира Миколаївича, знав ту велику функцію і роль, яку він виконує в культурному житті міста Миколаєва, в збереженні, відновленні та, можливо сказати, реанімації історичної, колективної пам'яті нашого міста. Книги автора вийшли друком у шведському виданні, але їх можна придбати і у миколаївських книгарнях. Наталія Якобсон, Олексій Семенуха для МСН. Минулого тижня в МБК «Миколаїв» стали зміни у тренерському штабі. На посаду головного тренера «Корабелів» повернувся Віталій Черній. Тренер, який з 2018 по 2020 роки вже очолював головну баскетбольну команду міста, разом з президентом клубу Романом Сербиновим, сьогодні відповідали на питання журналістів. На цій прес-конференції був і наш кореспондент Сергій Мєльніков. Віталій Черній тренував МБК «Миколаїв» з 2018 по 2020 рік. Потім був тренером «Прометею» з Дніпропетровщини. І, як стало відомо, перемовини щодо повернення Віталія Миколаєвича на тренерський місток «Корабелів» почались ще наприкінці 2021 року. І, на радість багатьом вболівальникам МБК, принаймні про це свідчать схвальні відгуки у соцмережах, Віталій Черній з 8 лютого 2022 року знов головний тренер миколаївської команди. І вчора, 10 лютого, вже керував діями колективу у виїзному матчі чергового туру української баскетбольної суперліги, який МБК, на жаль, програв в Одесі місцевому баскетбольному клубу з рахунком 75-66. Звісно, спитали Віталія Чернія про цей поєдинок та про те, що він встиг побачити та проаналізувати. Я не доволен, звісно, результатом, з однієї сторони, але є над чим працювати. І, дійсно, тут, засучив рукава, потрібно приступати до роботи, яку ми вже почали робити. Мне радует атмосфера в команде в плане того, что ребята не пускают руки, ребята готовы работать. Час на те, щоб створити у Миколаєві сильну команду, у Віталія Чернія буде, адже з ним одразу підписали трирічний контракт. І це, зі слів президента клубу, тільки початок. Мы подписали соглашение на 3 года с Виталием Миколаевичем. Это тот период времени, который, в принципе, создается клуб с теми условиями, с которыми мы хотим. То есть мы хотим создать клуб, который будет со своей, там, скажем, последовательностью, с костяком команды, с взращиванием потрясающего поколения. То есть это будет комплексная работа в отношении, скажем, клуба, структуры. То есть это не просто там, чтобы вот как это менялось там, да, из года в год, просто менялся состав кардинально, менялся тренер, результаты и все остальное. То есть мы на сегодняшний день говорим о том, что это должен быть комплексный подход, который будет в свое время даст свой результат. Такі плани у керівництва щодо перспектив роботи тренерського штабу та команди. Але і на той відрізок, що залишається у цьому сезоні, завдання Роман Сербинов теж окреслив. Задача мінімум – це вийти, да, з останнього місця в турнірній таблиці. Задача максимум – це попасть в плей-офф.
Значит, что касаемо этого сезона, то есть каких-то задач прямо конкретных там перед тренером мы не обсуждали, мы говорим о перспективе, о долгосрочном действии, да, и о том, что мы смотрим все-таки в следующий сезон. Ну, еще раз повторюсь, мальчик мы любить я не будем. Сьогодні також стало відомо, що клуб розірвав угоду з Трістіном Волі. Легіонер провів у складі Корабелів 2 гри та відверто не вразив. А от на питання, чи будуть нові підписання ще у цьому сезоні, Роман Сербінов відповів так. Давайте ми посмотримо, опять же, ще раз говорю, формування состава команди повністю з Віталієм Ніколаєвичем. Тобто, потрібно буде підібрати. Віталій Ніколаєвич зараз війде в курс діла, всього там 3-4 дні Віталій Ніколаєвич знаходиться в Ніколаєві. Посмотрит тренировочный процесс, посмотрит по игре с будівельником, и я думаю, что он примет решение в этом плане. Гра з будівельником відбудеться 17 лютого. Грає МБК вдома і чекає на своїх вболівальників ВСК «Надія» о 19:00. Ну а більше про прес-конференцію головного тренера та президента клубу і детальний огляд матчу проти БК «Одеса» дивіться у понеділок, 14 лютого, у програмі «Вперед, Миколаїв», як завжди, у 20:15. Сергій Мельников, Артем Білібов, спеціально для МСН. Вчені з Бергенського університету з'ясували, що споживання бобових, горіхів та цільнозернових продуктів, а також відмова від червоного м'яса та оброблених продуктів може значно продовжити життя. Так, перехід до оптимальної дієти, починаючи з 20-річного віку, збільшить тривалість життя на 10-13 років, а з 60 – на 8-9 років. Сподіваємось, що ці дані звернуть увагу як лікарі, так і звичайні люди, адже за їх допомогою можна ефективно скоригувати своє харчування. І це була остання новина на сьогодні. Далі – погода. 12 лютого очікується мінливо-хмарна погода, можливі короткочасні опади. Вітер північно-західний, помірний. Температура коливатиметься від плюс 1 до плюс 6 градусів за Цельсієм. Вологість повітря – 58%. Чи буде в Україні локдаун через поширення вірусу Омікрон? Та хто отримає стипендії від президента? Читайте на нашому сайті trkmart.tv та не забувайте слідкувати за нашими соціальними мережами. Завтра буде новий день та нові події. Обов'язково зустрінемось на Марті.